До вашої уваги Дітріх Букстехуде, хоральна прелюдія «О Бог та Господь». Далі у програмі ми з вами почуємо твір Вінсента Любека, композитора, який жив в один час із Дітріхом Букстехуде. Він більшу частину свого життя працював у Гамбургу і служив у церкві Святого Миколая. Це була одна із найважливіших церков міста. А орган, який встановлено в цій церкві, був найбільшим у світі. Матезон, говорячи про орган і органіста цієї церкви, вживав слово «надзвичайний». Він казав, як можна прославити когось, хто вже дуже відомий. Мені потрібно лише назвати його ім'я – Вінсент Любек. На жаль, храм не зберігся до ХХ століття. У 1842 році сталася пожежа і храм повністю згорів. Згоріла і більша частина творів Вінсента Любека. Збереглися лише поодинокі надбання його творчості, які сьогодні ми з вами можемо почути. На жаль, сталося так, що після смерті композитора аж до початку ХХ століття про його музику дуже мало говорили і мало її грали. Вперше вона зазвучала у 1921 році. Що стосується органних творів, то до нас дійшла зовсім невелика кількість. Усього 7 творів. І один із них сьогодні до вашої уваги. Вінсент Любек, преамбула і фуга соль мінор.
Музика.